Хочемо подякувати колективу 3-ї міської лікарні, лікарня Кременчуцька, тепер вона серйозна лікарня вже в новій структурі міській, за вашу небайдужість, за вашу підтримку, за вашу допомогу. Сума, яка найбільша серед усіх медичних закладів міста Кременчука, і ваш заклад отримує за це велику подяку від усіх кременчужан, від пацієнтів, маленьких кременчужан-пацієнтів. Ну і таку відзнаку, яку ми вперше робимо в місті Кременчуці на зразок загальноукраїнської «Золоте серце Кременчука 2018». Я хочу вручити головному лікарю. Вітаємо вас. Дякуємо за допомогу. Це нагорода всього вашого колективу. Будь ласка, розмістіть десь при вході, щоб всі бачили, що саме «Золоте серце» у вас. Повчилися чомусь, обмінялися досвідом, дізналися якісь новації в сфері медицини.